телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. Усім, хто долучився до нас, доброго ранку. Вони загинули під час виконання бойових завдань у зоні АТО. У Миколаївському муніципальному колегіумі імені Володимира Чайки та в загальноосвітній школі номер 53 вшанували пам'ять своїх колишніх учнів і відкрили меморіальні дошки. Дмитро Краснов закінчив муніципальний колегіум у 1992 році. Воював у Чечні, отримав поранення та контузію. У 2014-му його мобілізували до лав Збройних сил України. Коли в марці місяці не було ще війни. Тоді у березні місяці ще не було війни. І я сприйняла нормально. Я ніколи не думала, що буде така війна. Загинув він у Донецьку, Амвросівський район, село Грабове. Він хлопця затулив собою. Закрив парня. У загальноосвітній школі номер 53 меморіальну дошку присвятили двом колишнім учням – Сергію Татаринову та Євгену Макар'яну. Сергій служив у 79-й бригаді. Поранення поблизу Савур-могили стало смертельним. Дочка та син залишились сиротами. Був моїм замісителем. Він був моїм заступником, моєю правою та лівою рукою одночасно. Що мені в ньому подобалося? Він був справжнім чоловіком, справжнім десантником. Настоящим десантником. Євген Макар'ян служив у 17-й танковій бригаді, командував взводом. Загинув 30 липня 2014 року поблизу села Первомайське Луганської області. Указом президента України нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. На базі спортивного клубу інвалідів «Вікторія» відбувся майстер-клас художниці Ірини Чайки. Її учнями стали люди з інвалідністю. Багато хто вперше взяв у руки пензля. У нас така проблема завжди. У нас така проблема буває в тому, що люди з інвалідністю мають сумніви щодо себе. Тобто ніхто не вірить у власні сили і можливості. І часто у людей їхні приховані таланти просто пропадають, навіть не розвившись. І ми таким чином хотіли допомогти людям ось розкритись. Анна Франків розповідає, добре володіє голкою, полюбляє вишивати нитками та стрічками, а от з малюванням ніколи не товаришувала. Вишиваю вишивку, вишиваю дуже багато. У мене обід є бісером, нитками. Зараз захоплююся стрічками. Я в школі дуже поганий був художник. Малювати я не дуже в змозі, а сюди прийшла, щоб попробувати і різнобавити свій майстерність, попробувати і в малюванні себе. Сашко Бондаренко, навпаки, художник з освітою та досвідом. На майстер-клас приніс свої роботи. Розповідає, що полюбляє графіку. Олією жодного разу не малював. Я не відмовився. Я не відмовився, тому що, по-перше, мені це подобається. Олією я перший раз малюю. Я тільки акрил, акварель і гуаш. Класно, що тут не потрібно прорисовувати чітко. Тут можна намазюкати різними кольорами, аби картина вийшла. Працювали учасники не пензлем, а мастихіном, такою спеціальною лопаточкою. Малювали море. Порад отримували від Ірини Чайки. Художниця викладає здебільшого дітям. Є серед її учнів діти з інвалідністю. Арт-терапія сьогодні дуже популярна. Арт-терапія сьогодні дуже популярна. Багато пишуть. Усіх закликаю, рекомендую змішати фарби. Дивитись живопис – це одна насолода. Але коли триває процес роботи створення картини? Це зовсім по-іншому. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:30, тож і надалі залишайтесь командою «Нового дня».